Україна вперше вдарила атакам по території Росії. Куди вдарили наші збройні сили та які наслідки, поговоримо у цьому відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною часом вона не була. В ніч на 19 листопада Сили оборони України вперше завдали удару американським далекобійними ракетами атакам по території Росії. Про це пише Forbes з посиланням на співрозмовника у Силах оборони. За словами джерела, ціллю став арсенал 67-й арсенал ГРАУ у Карачеві Брянської області РФ. Офіційно ніхто з представників влади чи військового керівництва України цю інформацію не коментував. За даними Генштабу Збройних сил України, у ніч на 19 листопада підрозділи Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали удару по арсеналу 1046-го центру матеріально-технічного забезпечення у районі міста Карачів. Станом на 02:30 ночі зафіксовано 12 вторинних вибухів та детонацію в районі цілі. Голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко повідомив, що на арсеналі зберігалися керовані авіабомби, ракети для протиповітряної оборони та РСЗВ, артилерійські боєприпаси, у тому числі снаряди з Північної Кореї для гармат КНДР. The New York Times з посиланням на американських чиновників повідомило, що Байден дозволив Україні застосовувати далекобійні ракети атакам по території РФ. Рішення, за словами джерел, стало відповіддю на залучення солдат КНДР до війни. Імовірно, спочатку ракети застосують у Курській області Росії. У Білому домі поки не коментували, а Зеленський заявив, що ракети самі за себе скажуть. Речник німецького уряду повідомив, що Сполучені Штати Америки проінформували владу Німеччини про рішення надати Україні дозвіл завдавати ударів далекобійними ракетами атакам з вглиб Росії. Водночас він наголосив, що Німеччина дотримується свого рішення не надавати Україні ракети великої дальності. Високий представник ЄС із закордонних справ та безпекової політики Жозеп Борель заявив, що Україна має право на використання далекобійної зброї для знищення військових цілей на території РФ. Україна використовує атаками на свої території вже понад рік та неодноразово закликала США надати дозвіл на удари по Росії. До слова, нагадаю, що українські сили готуються нанести удари по ключових об'єктах Росії. Україна буде прагнути завдавати удари по десятках ключових потенційних цілей на території Росії, використовуючи західні ракети великої дальності, щоб переломити хід війни. Сюди входять стратегічні військові бази, аеродроми та деякі цілі, що підвищують бойовий дух, такі як улюблені путінські мости в окупованому Росією Криму та Курській області. Із значною дальністю польоту 190 миль ракети атакам, що постачаються Сполученими Штатами Америки, можуть завдавати ударів вглиб території Росії. Це означає, що Київ може не тільки потенційно вражати цілі на лінії фронту від Білгорода на сході до Одеси на півдні, але й наносити удари по районам, розташованим далеко всередині Росії. Тепер, коли давно назрілий мораторій на ракети нарешті знятий, президент України Володимир Зеленський прагнутиме завдавати удари по ключових аеродромах, безпілотників, військових авіабазах і навіть улюблених мостах президента РФ, які можуть завадити переміщенню російських військ. Однак відомо, що наразі Україні дозволено використовувати ці ракети тільки в районі Курська, одного з ключових театрів воєнних дій, де північно-корейські війська були розгорнуті для підтримки Москви. За словами інсайдерів, перші удари на великій відстані можуть бути завдані вже в найближчі дні. Полковник Хеміш де Бреттон Гордон розповів виданню The Sun, як Зеленський спрямовує всі свої ресурси на те, щоб максимально ефективно використовувати американські системи «Атакамс». Колишній командувач британської армії заявив, він би витратив увесь свій час і зусилля на те, щоб переконатися, що це важливе озброєння націлене в потрібне місце. І я впевнений, що це почнеться зі спроби утримати Курськ, сказав він. Повідомляється, що Зеленський планує завдати удару по Курській області за допомогою американських ракет, які можуть точно вражати цілі. Курськ є стратегічно важливим для Росії, оскільки там розгорнуті північно-корейські війська. Виконавчий директор товариства Генрі Джексона Алана Менденса заявив, що Україна планує знищити російські військові транспортні системи та сили, зокрема, в Курській області. Ось така інформація, друзі, станом на зараз. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми продовжимо спостерігати тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось тут, на Ньюзрумі.